Володимир Качкан вже кілька місяців тренує дітей, які займаються тайквондо. Каже, до турніру готувалися давно, адже участь у ньому дасть можливість отримати новий цінний досвід. Набратися досвіду, зрозуміти свої сильні сторони, зрозуміти свої слабкі, над чим треба більше працювати. Ну і подивитися, як інші працюють, яких висот треба досягати, як рухатися далі в майбутньому. Учасники кажуть, до турніру готувалися наполегливо, адже кожен хоче стати кращим, і у кожного своя мета, як і причини, через які вони почали займатися тайквондо. Тут будуть вчити, як займатися, ми будемо знати, як обороняти себе, ми зможемо захищатися, і нас ніхто не зможе торкнутися. Я би дуже хотіла в Польщі виступити і в різних країнах. Юні тайквондисти справді мають можливість виступити за кордоном, зокрема у Польщі. Для нас цей турнір є традиційним, в рамках якого спортсмени готуються до змагань всеукраїнського та міжнародного рівня. За результатами цього турніру буде сформовано збірну, яка буде представляти нашу область і місто на міжнародному турнірі. І буквально через тиждень ми виїжджаємо в Польщу. Проте потрапити на змагання такого рівня зможуть не всі, адже команда, що представлятиме Прикарпаття у Польщі, складатиметься всього із 15 чоловік, які продемонстрували найкращі результати у турнірі. Андрій Соломка, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».